Софія Науменко вже має власне житло. Для дівчинки в Коростені придбали двокімнатну квартиру. Нагадаємо, в 2020 році Софійка потрапила під потяг. Внаслідок нещасного випадку втратила обидві ніжки. Документи на нове житло особисто вручив міський голова Володимир Москаленко. Офіційно ми хотіли, щоб ви почули, люди побачили, що все-таки небайдужі сьогодні до ситуації, яка склалася в Софії Науменко, і що всі, хто може, допомагає. Ми якби прийняли спільне рішення і спільними зусиллями, в тому числі, а може в першу чергу, виділені кошти з міського бюджету. Коли ми це питання ставили на сесії міської ради, не одна людина навіть під сумнів не взяла те, що не треба виділяти кошти, щоб купити квартиру для такої родини, для такої сім'ї, для такої дитини. Те, що ми робимо, ми стараємося робити від душі, від серця, від покликання чисто такого людського. Питання про власне житло для родини піднімалося неодноразово. Згодом з міського бюджету було виділено кошти на придбання квартири для маленької коростенки. Квартиру купили та оформили на Софійку Науменко. Звісно, зараз у мене і у Софійки, тобто смішане, тобто не віриться ще, що уже у нас есть это, вернее, у Софийки есть квартира, и, конечно, это, и там сейчас делается ремонт, под Софию, получается, все делается. Там мы соединили туалет с ванной, чтобы Софии было удобно, потому что она целый день на протезах, а когда домой приходит, естественно, ей тяжело там. И она снимает протезы, и чтобы она не по полу, а на коляске садиться, щоб їй було удобно это заїхати. Ну і, звісно, Софія, у неї утро починається з того, що мама, коли вже буде у мене своя кімната. Так вже чекаємо, щоб вже закінчився ремонт. Хочемо поблагодарити всіх коростенців, всіх, хто приймав участь. Звісно, мир не без добрих людей. Для Софії купили двокімнатну квартиру на першому поверсі в районі 11-ї школи. На сьогодні в квартирі проводиться ремонт. Приміщення переобладнуються та облаштовуються під потреби особливої дитини. Уся родина сподівається, що Новий рік святкуватиме вже в новій оселі.